Будь ласка, що зараз відбувається на Херсонщині, як минула ніч, і як Херсонщина, зокрема Херсон, зустрів ранок? Залишається складна ситуація на нашій Херсонщині. Вчора були проблеми зі зв'язком. На щастя, ближче до вечора фактично там поновився зв'язок на всій території. Є і мобільний зв'язок, є інтернет-з'єднання, але люди були без зв'язку. А сьогодні для них це, ну, знаєте, дуже критично насправді, тому що сьогодні кожен час є новини, які підтримують людей, тому що всі дуже чекають насправді ЗСУ. І от кожне нове повідомлення про те, що звільнений ще один населений пункт в Херсонській області, він дуже підтримує все наше населення, яке там сьогодні залишається. На жаль, посилюються фільтраційні заходи з боку окупантів, ночні рейди, арешти людей. Є, на жаль, повідомлення і про трагічні випадки. Наша поліція і Служба безпеки України порушує відповідне кримінальне провадження і починає досудове слідство стосовно таких фактів. Але ми розуміємо, що повністю завершити слідство можливо буде тільки після деокупації території. Ну і також хотілося б запитати, як вдається протидіяти ось цим шахедам 136, адже ми розуміємо, що Херсонщина і також Миколаївщина, особливо вони страждають сильно від ударів саме дронами камікадзе. І зрозуміло, що нині немає якоїсь такої панацеї від них, однак все ж нам вдається досить велику частину збивати. Яка ситуація з цим на Херсонщині? Ну, ви знаєте, в Херсонщині, враховуючи, що вона та частина якось окупована, то саме звідси насправді в цього напрямку вони запускаються шахіди. Вони не використовують їх поки що проти наших ЗСУ, які на нулі там працюють. Тобто вони використовують цю зброю проти нашого мирного населення, мирних наших міст і проти нашої інфраструктури. Тому от станом на сьогодні насправді ці дрони саме для військових, вони не створюють перешкод для продовження наступу, для ведення бойових дій. Зрозуміло, що це дуже насправді така собі ситуація, історія з цими дронами, тому що їх є ще певна кількість у Російської Федерації, і наші хлопці вимушені втрачати певні свої ресурси ПВО ПРОВ для того, щоб збивати їх. І тому от саме тому зараз от нам потрібна додаткова зброя від наших партнерів, саме от засоби ПВО для того, щоб захистити наші мирні міста. Я знаю, що в цьому напрямку робота проводиться і проводяться переговори, і дуже сподіваюся, що вже в найближчий час Україна отримає необхідні комплекси для того, щоб закрити небо від варварських атак от Російської Федерації по нашим містам. Пане Юрію, зрозуміло, що діє режим інформаційної тиші, особливо на Херсонському напрямку, і про це чітко говорить і оперативне командування «Південь», Генеральний штаб Збройних сил України. А разом з тим, без якоїсь конкретики, чи могли б ви сказати, що нині відбувається в межах області, ну, скажімо так, з передислокацією ворога або з якимось підтягуванням резервів? Чи вдається російським окупантам навести понтонні переправи, чи використовують вони зараз баржі для підвезення боєкомплекту і чи намагаються вони проводити ротації? Знаєте, там дуже динамічна ситуація, насправді. Вони постійно намагаються поновити свою логістику, тому що станом на сьогодні вона частково знищена, а те, що поки що не знищено, воно під вогневим контролем ЗСУ, і час від часу там прилітає дуже добре під час от намагань зробити переправи. Щодо ротації, так, з'явилася велика кількість вже мобілізованих, частково вони є вже і на нулі, частково вони ще проходять бойове зважування, якісь там навчання, але те, що нам відомо, вони не укомплектовані, в них немає
фактично сучасною зброєю, їм видають те, що по принципу, знаєте, те, що залишилося. Моральний стан і боєздатність цих підрозділів, вона низька, але ж їх досить велика кількість. Це так само навантаження на наші війська, тому що, незважаючи на всі ці фактори, те, що вони не сильно боєздатні і не сильно мотивовані, все ж таки це війська, це солдати, яких є хоч якась стрілецька зброя, і це є певні ризики. Але наші ЗСУ там чудово розуміє ситуацію, контролює насправді. Можна відверто говорити, що ініціатива зараз, вона у нас, вона України, ми продовжуємо там наступ. Неможливо зараз говорити про будь-які строки та будь-які назви населених пунктів. Тому що, знаєте, не нужно нам зараз підганяти наші ЗСУ. Вони там чудово знають, що вони роблять і який буде результат насправді. І вони довели, і на півдні в тому числі, що ця тактика, яку вони застосовують, вона ефективна насправді. Ворог зараз втрачає території, ворог зараз втрачає ресурси, велику кількість ресурсів. Російська Федерація на півдні в рази має більше втрат і в техніки, і в живої сили, ніж наші хлопці. Тому все там буде добре. Але зараз потрібно дуже допомагати ЗСУ, тому що це наближує нашу перемогу насправді і врятує життя наших хлопців. Тому хто має можливість, хто допомагав, необхідно це продовжувати і разом йдемо до перемоги. Так, пане Юрію, і також хотів би вас ще запитати про ті населені пункти, які вже вдалося деокупувати. Ми пам'ятаємо, що це північно-східна частина правобережжя Херсонщини, так, і вже пару десятків, щонайменше, населених пунктів вдалося звільнити від російських окупантів. Скажіть, яка нині там ситуація гуманітарна, як відбувається розмінування і чи повертаються взагалі місцеві жителі в свої оселі? Знаєте, там дуже-дуже-дуже складна ситуація. В деяких населених пунктів таке враження, що, знаєте, їх вже фактично немає. Але там живуть люди. В будівлі дуже велика кількість пошкоджень, дуже велика кількість знищених просто будівель. Розбита інфраструктура, немає енергопостачання, немає централізованого водопостачання, газопостачання, зруйновані лікарні, зруйновані школи. Тобто ворог нам там горяв зробив багато. Але все це відбудується. Головне, що там люди є. Зараз ці люди отримують всі допомогу. І ліки, і медичне обладнання, і їжа, теплі речі. Над всім цим працюють і обласна адміністрація, і місцеве самоврядування, і велика кількість волонтерів, громадських організацій, благодійних фондів. Тут єдина робота, єдина мета. Але, знаєте, люди дійсно почали повертатися до цих населених пунктів, і це, з одного боку, це чудово, що люди наші настільки не зламані, що, незважаючи в цих умовах, там, знаєте, жити в руїнах під звуки постійної артилерійської канонади, це таке себе задоволення. Але люди їдуть, і це круто, але це насправді неправильно зараз. Там ще дуже небезпечно. Ворог регулярно обстрілює ці населені пункти насправді. Забезпечити зараз ремонтні роботи просто неможливо, тому що це, по-перше, і небезпечно проводити ці роботи, а по-друге, масштаб руйнувань, він просто там дуже великий. А зараз ми входимо в зиму, тому все ж таки необхідно почекати. Вже потім, коли буде і бойові дії будуть проводитись в іншому районі, скажімо так, і коли можна буде провести ці ремонтні роботи і забезпечити громаду, мади вже всім необхідним для того, щоб люди могли там безпечно, комфортно жити, потім необхідно повертатися зарано, дуже зарано. Так, сподіваємось, дійсно, пане Юрію, що вдасться нашим спеціалістам розмінувати ці території. Звісно, в першу чергу потрібно відтіснити далі російських окупантів, повністю, звісно, в ідеалі це з всього правобережжя Херсонщини в першу чергу, і лише після того, зрозуміло, можна буде вже проводити всі інші роботи, зокрема, і наші рятувальники, і також наші будівельники зможуть приступити до відновлення інфраструктури і повністю
усіх будівель цих населених пунктів. Ну і також дійсно сподіваємося, що бодай якась частина робіт можливо буде проведена до зими, хоча б в тих населених пунктах, які перебувають на відносно великій відстані і які не досягаються російською ствольною артилерією. Так, але також всіх закликаємо дійсно бути дуже обережними, адже поки територія не розмінована, там перебувати вкрай ризиковано. Пане Юрію, дякуємо вам за ваші коментарі, за те, що знайшли час і можливість доєднатись до ефіру «Апостроф ТВ». Нагадаю, що Юрій Соболевський, заступник голови Херсонської обласної ради, був з нами на зв'язку, і він розповів про те, що ж нині відбувається на території Херсонщини.